Усім привіт! Друзі! Сьогодні перевірений рецепт консервованих персиків. Консервую таким чином персики як з кісточками, так і без них. Завжди ідеальний результат. Тому сміливо рекомендую. В цьому році в мене чималий врожай персиків, але багато їх такого дрібного розміру. Тому не розрізаю їх на половинки, а консервую цілими. Максимально щільно вкладаю їх в банки, усе буде далі стерилізуватись, тому банки просто чисті, не стерильні. Без стерилізації пробувала теж консервувати, але персики дуже варівкі. Вони самі по собі солодкі, практично не мають своєї кислоти. Можуть банки надуватись, тому краще стерилізувати, адже шкода, коли потім піде щось не так. На кожну банку я додавала 3 столові ложки цукру з горкою, ось такі. Далі обов'язково додаю лимонну кислоту, буквально четверту частину чайної ложечки. Лимонну кислоту додаю обов'язково, це гарантія того, що консервовані персики будуть добре зберігатися. Чайник у мене вже закипів, заливаю невеликою кількістю кип'ятка. Щоб цукор не осів на дно банки, розчиняю його таким чином, а потім доливаю по нижній край горлишка банки кипятком. І так усі банки. Можна для зручності закрити кришкою і розчинити цукор. Або зварити готовий сироп і ним залити. Але такий спосіб, на мою думку, найбільш швидкий. Стерилізую з моменту закипання води в каструлі 15 хвилин. На дно обов'язково каструлі рушник, а водою заливаю теж гарячою. У мене 5 1,5-літрових банок, тому стерилізую в найбільшій каструлі, яку маю. 15 хвилин пройшло, банки закрила і перевертаю кришками донизу. Накривати не обов'язково. Ось і все, врожай персиків врятовано, зима довга, а така консервація зайвою не буде і без уваги не залишиться точно. Від щирого серця бажаю усім міцного здоров'я, ну а я з вами на цьому прощаюсь. Пока, до нових цікавих відео.